базданих європартнерів. Друге, залучення всіх організацій, які мають відношення до непродуктивних тварин. І третє, це впровадження онлайн-системи за контролем вакцинації від скарбу та стерилізації тварин. Розроблена методика не потребує задіяння великої кількості обслуговуючих персоналу та бюджетних витрат, так як перекладає функцію ідентифікації та внесення в реєстр на комерційні та державні лікарі ветеринарної медицини. Реєстр обслуговується та контролюється особою або організацією, яка позначена від міста модератором. Нам отримана рекомендація від Міністерства екології та природних ресурсів України, і ця методика впроваджується в багатьох містах України. Для лікарів ветеринарної медицини розроблено безкоштовне програмне забезпечення для обслуговування ветеринарних клінік, яке містить модулі
захисту тварин за життя. У мене уточнення маленьке. А оця реєстрація, ну я так розумію, що вона в межах міста, вона добровільна. Хто захоче реєструє, хто не хоче не реєструє. Чи обов'язково? Вона обов'язково рішенням сесії. Кожна людина за реєстрацію 154 стаття є штраф на місці. Збирається протоколи, відносно рахується. Муніципальна міліція проходиться в місцях, де вручують тварини, і якщо немає зареєстрованої тварини, вона її подає секретарю протоколу і направляє на місце. Це обов'язково. У нас рішенням сесії було створено таке рішення. Тобто, людина, якщо вона хоче там піти купити собаку, наприклад, у клубі, то її змушують реєструвати тварину. Я правильно розумію, так? Ну, наприклад. Крім того, клуби СТУ вони мають свою базу реєстрації. Але якщо вона купила тваринку, коли вона привела її додому, вона повинна ще зареєструватися або в ЖЕК піти, або до ветеринара піти, або до нас в КП. Тобто клуб це вони свою мають таку условну, в них інша трошки база. Ось, а вже саме по Ну, то я як приклад привела. міста вона повинна зареєструвати нашу міську базу за всю Україну. Я хочу додати, що також для технологічних клубів розроблені онлайн-кабінети, де вони можуть так само реєструвати тварин, вносити дані про батьків тварин, формується зразу дерево родоводу. Ми хочемо об'єднати всі структури, які мають відношення до тварин, якби в єдине ціле, щоб всі дані стікалися в одне місце. І там же за допомогою модератора місцевого, який може призначатися до того, що клуб може модерувати якісь свої дані, то, що відноситься до інформації про родоводу. Комунальне підприємство, його цікавлять більше тварини. Якщо, наприклад, це ветеринарна служба, то вона може якісь свою інформацію. Наприклад, ми зараз розробляли, є розроблена методика для тварин СІТЕС, які відносяться до списку СІТЕС, то зараз зробили кабінет і, не знаю, зараз трошки для розмов про те, що, можливо, Міністерство екології буде, воно буде бачити всіх тварин, які в Україні зареєстровані, які є позначка СІТЕС, і вони можуть модерувати цих тварин. Шановні колеги, маленький коментар. Я директор департаменту ветеринарної медицини Держаковського Олександр Мар'янович. Мені кажеться, що разом служба наша ветеринарна, і от ви всі захисники громадської організації в місті Києві, в столиці, от такий досвід Луцька, треба зараз брати на озброєння, звернутися нам від своєї служби, вам об'єднати наші всі зусилля. І я думаю, якщо ми це зробимо, це буде один з плюсів сьогоднішнього нашого зібрання. Якщо така пропозиція підтримується, я думаю, що це, от, будь ласка, європейський досвід, спасибі всім молодим людям, які приїхали і розказали, який досвід має Луцьк. Це просто супер. І ще питання, будь ласка, програма сама, вона, я так розумію, це ваша ноу-хау, да? Ваша інтелектуальна власність. Наскільки вона дорого коштує, чи взагалі що вона коштує? Програма, як база даних «Animal ID», це великий проєкт, який розробляється з 2010 року. Він не є моєю інтелектуальною власністю. От, наприклад, в Луцьку це є окрема структура, яка займається. Це платформа. Наприклад, місто Київ для того, щоб реєструвати тварин, нічого не потрібно платити. Там є дуже багато зареєстрованих тварин міста Києва, понад 2000 чи 3000. На то не затрачено жодної копійки ніяких бюджетів. Якщо говорити про центр ідентифікації, ви всі знаєте, які суми затрачені. Більше, якщо це така ситуація, нам треба дати на озброєння. Це нам лікар, який вносить дані, він сам реєструє тварину, а від міста Києва має бути чітко якихось регіонах, чи розроблений модератор, який буде просто модерувати всю інформацію і перевіряти правильність даних. Наприклад, на перевірку 10 тварин це займає, напевно, 20 хвилин, якщо
пример по поводу Киева. Есть управление экологии, департамент міського благоустрою. Сейчас как раз идет реформа коммунальных предприятий в части тех, которые обслуживают животных. Там есть сектор и отдел, который будет, это ликвидируется ЦИЖ, соответственно, будет создан отдел из нескольких человек, которые будут заниматься идентификацией животных. Поэтому эта идея как раз может быть отнесена именно к этому департаменту, управлению и отделу, и он именно ею может и заниматься, и впроваджувати. Ну, это реплика така. Я із ГО «Форум допомоги безпритульним тваринам» і хожу в робочу групу при реорганізації управління екології.
Впровадження для всіх треба просто працювати і питань немає. На сьогодні у нас те, що піднімала питання форма 1А і форма привіт, вони йдуть паралельно і в електронному вигляді, і в бумажному. Ну, у нас така сьогодні держава, що встановлено вони електронного зразка підпису. Тобто мати цю форму введення в електронному вигляді, це не проблема. І надалі, тому що на сьогодні ми працюємо з Європейським Союзом щодо розвитку загальної стратегії електронної комунікації ветеринарної служби, тому що тоді треба якось більше буде отримана якась наша загальна стратегія, просто включити взаємозв'язок ці програми. Ну, як в Європі так само, тобто зараз ситуація сказу немає, там не реєструють, у нас база даних розроблена наші реалії, так? І там не реєструються, є там недержавні, державні реєстри, в кожній країні там по-іншому. І, наприклад, якщо говорити про реєстрацію тварин, там немає даних про сказ. Ну, в деяких європейських десь Франції є. І що ми хочемо зробити тут, щоб я дуже багато де зустрічав лікарям ветеринарному реєструють тварин. Ми кажемо, так, ми дуже хочемо реєструвати тварин, але в нас є дуже велика проблема. Ми ведемо паперовий журнал, пишемо вручну, ми заповняємо дуже багато запитів. Ви що хочете на нас повісити якусь базу даних. Об'єднайте, будь ласка, це все в одне, і ми будемо вже це робити. Тобто ми це об'єднали. Ми створили безкоштовне програмне забезпечення, яке це дозволяє. Але тепер ці звіти треба якось передавати. Лікарями в даний момент вони і так не передають. Ті журнали ніхто не перевіряє. Вони роблять ту роботу, яку ніхто не потребує. Ця буде робота робитися автоматично, бо вони і так зараз користуються в більшості, ми в великих містах таким словом на 11 програмами, і ті дані всі впроваджують і ведуть. Так? У них є, вони зі складу знімають вакцини, і так само можна контролювати. Тобто, якщо зараз розробити ту єдину систему, яка буде працювати, це спростить набагато роботу ветеринарного лікаря, дозволить контролюватися, і ви будете мати інформацію, яку зараз ви маєте. Кожні ділянки по одиниці. Фактично ми до того йдемо. На сьогодні нам розрішується це рамка поки що концепції розвитку, але думаю, що десь до кінця цього року вже буде якось вправлятися, тоді можна було ці програми. Тут просто так, безперечно. Тут ми говоримо комунікацію від, наприклад, від обласного департаменту до одного ветеринарного лікаря. А далі ви вже, якщо буде система, то ви розробляти систему, то ви вже далі ця інформація. Тобто ви не будете включати в цій системі кожного ветеринарного лікаря, він не зможе користуватися. А тут ми для нього зробили кабінет, він буде ці дані скидувати на область, наприклад, а далі вони вже будуть робити. Просто ми стикаємося іменно з тою паперовою роботою. І всі ветеринари її не роблять і не терплять робити. Багато хто з ветеринарів, залягти там діагноз, пише найкоротший діагноз, щоб йому менше затрачати часу. Тут, якщо це все автоматизувати, є дуже багато компаній, які вийдуть на той ринок і будуть розробляти програмне забезпечення, і яким будуть користуватися ветеринарні лікарі, воно само ринок сам себе буде стимулювати. Тут основне розробити методи. Я прошу. Есть маленькая ремарка по поводу города Киева. Я думаю, что вот этот проект было бы неплохо запустить как пилотный на уровне Киева, потому что сейчас идет на уровне Киева инвентаризация ЦНАПов, создание информационных и технических карт ОК, и это есть один из вариантов, каким мы можем наиболее просто воплотить вот эту процедуру идентификации на уровне хотя бы города Киева. Потому что если вносить изменения в законопроект, это безусловно нужно. Но это процесс очень длинный, согласование комитетов и так далее. И это касается не только Киева, это нужно будет вовлекать и все города. Давайте возьмем как основа пилотный проект город Киев,
введем как ЦНАП, Центр надания административных послуг, на уровне всего Киева обязательную процедуру чипирования, маркировки животных с внесением в эту базу данных, я думаю, это уже как-то сдвинет наши инициативы с мертвой точки. Контролировать, скажите. Скажите, простите, кто? Что именно? Контролировать, ну вот, согласен ли владелец чипировать или он не согласен. Вот он хочет выбросить собаку, поэтому он не будет ее чипировать. Это просто немного вопрос более широкий, чем данная дискуссия. А Віктор Хороший, тобто я як виставляю рішення мікнутом, я їх розбираю в кабінеті першого заступника або на нарадах спеціальних в міській раді, і ми їх змушуємо силою. А Віктор працює з ветеринаром, що вдосконалити, що все-таки вам було цікаво. Він зробив на вимогу дуже багато всього хорошого. А я їх змушую як поганий і не дуже добрий рік з одним шефом. Не хочеш чіпувати адміністративне правопорушення? Я прошу прощения, давайте я уже тогда отвечу на этот вопрос, что делать с владельцем. Значит, у нас идет реформа в городе Киеве, я еще раз вернусь к ней, коммунальных предприятий, которые связаны с проблемами животных. Это ЦИЖ, притулок для тварин и лекарня ветеринарной медицины. Значит, в ходе реорганизации планируется создать динамическую структуру зоопатруль. Значит, туда будут привлекаться. Сейчас ЦИЖ не обладает функцией идентификации животных. Он должен заниматься непосредственно вот тем, вопрос который задает, я извиняюсь, просто не помню, не услышал, как вас зовут. Вот, к сожалению, функцию он свою эту не выполняет, поэтому его и приют решили упростить шляхом приєднання до лекарни ветеринарной медицины, тоже коммунального предприятия. В рамках этой структуры будет создана целый отдел, который будет заниматься этим. Будет также создан зоопатруль. Это динамическая структура, в состав которой будут входить в зависимости от необходимости. Муниципальная милиция, если такая реорганизация будет, или представитель МВД, представитель экоинспекции, который имеет право штрафовать, а не только контролировать, представитель ветеринара, ловец. Ну, это будет динамично, в зависимости от ситуации, на которую она будет выезжать, соответственно, там будет формация. Поэтому именно новоорганизованное коммунальное предприятие, на него и будет возложено функция контроля за животными. Но если мы не будем иметь общую базу чипирования, то мы просто не будем знать, кого контролировать. Понимаете? Ну,